Вітаю, друзі! Я думаю, ви вже знаєте, що від 20 березня в Польщі впроваджується посилення карантину. І чи Польща буде закривати кордони? Зараз я вам, друзі, поясню. А перед тим, друзі, як ми розпочнемо, Хотів би вам порекомендувати нашу групу у Вайбері, наші в Польщі, де ми спільно із заробітчанами відповідаємо на потрібні питання. Посилання буде в описі до цього відео. Моментально, друзі, після того як я вчора опублікував відео про карантинні обмеження з 20 березня в Польщі, як я одразу... Почав отримувати запитання, чи Польща закриває кордони, чи впустять по візах тепер в Польщу або ж по біометричних паспортах із запрошеннями робочими. І тому я вирішив записати це відео, щоб вберегти вас від фейкових новин, неправдивих історій і так далі. Тому, друзі, для того, щоб завжди бути в курсі всіх подій, ви можете, якщо у вас є можливість, зателефонувати до Страж Стражгранічна створила спеціальні номери. Де ви можете зателефонувати і проконсультуватися в будні дні. І для цього я вам залишу посилання на ці номери, а ви собі їх запишіть, збережіть це посилання і в майбутньому можете скористатися. Також, друзі, найголовніше чи закриває Польща кордони? Відповідь ні, все залишається абсолютно без змін. І якщо ви, друзі, це знали, то прошу підтримати це відео лайком. Також хотів би повідомити, що, можливо, Стражгранічна ще внесе зміни після того, як уряд Польщі щось прийме. Тобто, як ви вже чули, що хочуть впровадити в ЄС сертифікати вакцинації, де ви зможете їздити по Європі, якщо маєте такий сертифікат, але поки що на цю тему нічого не відомо, тому обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити. Цю інформацію тому друзі, пам'ятайте це і обов'язково поділіться цією інформацією з друзями, що під час карантину. Польщу нереально приїхати як турист лише на роботу. Або ж якщо у вас діти студенти, або ж планують поступати, то ви своїх дітей можете як опікун провести. І то не завжди все залежить від прикордонника польського, як, який буде вас оформлювати на кордоні. Якщо ви, друзі, нещодавно перетинали кордон, напишіть свою практику в коментарях під цим відео, і наші підписники, наші глядачі будуть щиро вам вдячні за це. Ну а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд, і побачимось до наступного відео.